хтось улыбаться, не буде улыбатися. Його обов'язок – гарантувати безпеку дітей та вчителів у школі. Олександр Соломін – сержант поліції охорони. Розповідає, добровільно долучився до проєкту «Офіцери безпеки», який стартував у Запоріжжі 22 січня. Відтепер правоохоронець виявляє заборонені предмети, має реагувати на правопорушення та здійснювати пропускний режим в навчальному закладі. Олександр каже, аби стати офіцером безпеки, разом з колегами проходив спецнавчання у Вінниці. Зокрема, для запорізьких шкіл там відібрали 20 правоохоронців, які працюватимуть у 17 навчальних закладах міста та області. Основного составу підрозділів відбирались люди на цю посаду, приходили домедичну підготовку, медичну підготовку, тренінги по психологічній підготовці з дітьми, обща фізична підготовка. В школі, де відтепер працює Олександр, змішане навчання стартувало торік у жовтні, розповідає директорка навчального закладу Оксана Губіна. Каже, щотижня школу відвідує 80 учнів, адже саме стільки може вмістити укриття закладу під час тривоги. Директорка зазначає, були випадки, коли на територію закладу заходили сторонні люди. Доводилося викликати поліцію. Коли йшло питання про те, що чи потрібен, в якому форматі буде працювати офіцер поліції, все це обговорювалося з батьками. Вони далі передали це в свої батьківські колективи, тому діти абсолютно спокійно відреагували на офіцера поліції, коли він вперше зайшов до закладу освіти. Проєкт «Офіцер безпеки» стартував у 9 областях країни, які наближені до зони бойових дій, каже начальник Дніпровського відділу поліції охорони Дмитро Білаш. У нас траплялися випадки в нашій країні, відповідно, де самі діти заносили до школи заборонені предмети, які вибухали. Там, то такі всі оці моменти. Відповідно, для цього і основне завдання поліцейського – забезпечити безпеку. Поліцейський на сьогодні забезпечений засобами індивідуального захисту. Це шолом, бронежилет, спеціальні засоби, наручники та газовий балон, металодетектор для виявлення заборонених предметів та відеокамеру для відеофіксації. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.